Привіт, друже. Що ж, чекаємо на з тобою продовження історії гри Hogwarts Legasy. І якщо ти не забув з минулого завдання, то в нас є що робити. Нам потрібно забрати сторінку керівництва в підземній гавані і ще одну сторінку для трансфігурації. Так що йдемо, а потім треба в виручай кімнату направлятись. Щоб погнали, спочатку це все позбираємо. Не знаю, наскільки далеко нам бігти. Ну, варто. Наскільки я пам'ятаю, здається, треба було йти з вулиці туди. Але я так бачу, можна і ось так. Типу спуститись. Ліфт навіть якийсь є. Ліфтом ми ще з тобою не користувались. Буде щось новеньке. Головне, щоб в нього не було клаустрофобії. So this is the underground harbor. А, ось і підземна гава. Тут ми ще точно не бували. Ну, по суті, все логічно. Тільки по воді ходимо. Був звук. А, думаю, це той невидима скриня. Угу, на цих лодках доставляють першокурсників. Сюди, прикольно. Так, і... Показує, що нам назад. А, ми сторінку вже забрали. Камні можна покидати. А виплисти звідси можна? Ну, типу, нирнути ми точно не вміємо. Вода, до речі, прикольна, чистенька така. Мені просто цікаво, куди ми доберемося звідси. Тут прям водопад. О, то тут можна на мітлі. Крутяк. Але нам треба, типу, в замок. По-іншому в замок не попадеш все ж таки. Треба тут приземлятись. Звук такий був, ніби хтось пляшку вина відкрив. Ну, грубо кажучи, ми звідси дійсно могли все ж таки на мітлі туди добратись. Але ми пішли іншим шляхом. По-перше, ми ще туди не ходили, було досить цікаво. Маршрут був незвичним. А, нам сюди. Оу. Тут вроді була заборонена секція, якщо я не помиляюсь. Це не я. Тобто навіть не то, що заборонена секція, просто ми в цю бібліотеку ходили вночі. А вночі, типу, сюди не можна, бо нам треба було якраз в цю саму заборонену секцію. На, ось тут щось є. Перший бібліотекар. Привичка з тими кувырками. Book Professor Weasley asked me to find should be around here somewhere. Так, напевно, треба з нею поговорити. Professor Weasley asked me to get something from that book. May I have it? Did she now? I'll give you this book if you humor me by answering a few questions from my quiz. Quiz? Some people call bits of knowledge trivia. I would argue that no knowledge is trivial. Hence, I have created a small quiz, just for fun, focusing mainly on the lore of the wizarding world. None of the other students will try it, no matter how many times I ask. They all say they have enough with schoolwork. Ugh, they don't value knowledge the way I do. Surely you're interested. I'll even start you off with a few of my easiest questions. Коротше, нам треба було взяти в неї книжку, це про трансфігурацію, але вона нам віддасть тільки, якщо ми дамо відповіді на її вікторину. Бо вона складає вікторину перед чаклунів і вважає, що це дуже цікаво і весело.
Чесно, ну якщо без цього ніяк, If то... that's the only way I can convince you to give me that book, then let's get it over with. Splendid! Just a few questions, and then I'll hand over this book. Let us begin. Before the invention of the golden snitch, which magical creature was used in a game of Quidditch? А я звідки знаю? Давай тако. The golden snidget. Correct! The snidget was first introduced to Quidditch in 1269 by a wizard named Barbarous Bragg. Sadly, they're thought to be extinct. Next question. Which Цікаво. potion is commonly referred to as liquid luck? Це я навгад вибрав і вгадав, чи тут будь-який варіант підходить? Ну, це я точно знаю. Зілля удачі. Felix Felicis. Well done! Since it makes the drinker temporarily lucky, Felix Felicis is a banned substance in all organized competitions. The tale of the three brothers involves which magical artifacts? Дари The Deathly смерті. Hallows. Correct! According to Beedle the Bard, the Deathly Hallows consists of the Elder Wand, the Resurrection Stone, and the Cloak of Invisibility. Which ball in Quidditch is the largest? Вроді квофл. The Quaffle. That's right! When a chaser throws the quaffle through one of 3 hoops in a Quidditch match, their team is awarded 10 points. True or Поки що false? йдемо з тобою правильно. Все Polyjuice окей. potion allows the drinker to change species. Що там? Неправильно, він чого виду не може. False. Correct. While Polyjuice potion can be used to change things such as age or race, it cannot be used to change species. Well, I suppose this has gone on long enough. I'll put the book back on the pedestal now. If you're inclined to test your knowledge again, I have plenty more questions I could ask you. And I won't be giving you any more easy questions either. The next ones will be more difficult. I'm sorry. I don't have time for a quiz at the moment. Let me know if you change your mind. Ну, I мені put не the до book back on the вікторин. pedestal for you. Revelio ought to make... Want to test your knowledge on some more difficult questions? Не I'm зараз. sorry. I don't have time for a quiz at the moment. Я Let чисто me якось know if you change your випадково. mind. Якось нажав на це. Revelio. Так, по-перше, віддай мені оце. Professor Weasley's tasks are complete. I should attend Transfiguration. Ну все, можна йти. А що це було? Мені показалось, ніби хтось ззаді мене був. Lumos. А, це місце ми знаємо. Погнали, заберемо метелика. Я вже звідси його бачу. Куди? Я проведу. Прикольні такі оці коридори. Я... Моя сторіночка. Revelio. Тут ще якась скриня була, я її пропустив. О. До речі, тих тварин, які ми збираємо з тобою в сумку, можна продавати. Нормальні бабки за них дають, казали. Треба буде попробувати. Угу. Кожен раз пробую, ні разу не виходить. О, тут хоч вийшло. Так, ідемо вогник тут запалимо собі на майбутнє. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Пригодиться. Так, нам треба на заняття по трансфігурації. Куди, куди? I know you're lying. Добре, що є ця штука, бо дійсно можна місцями заблудитися. А так набагато легше. Бо простіше знайти свій там самий короткий шлях, не дивитися по карті. I heard Professor Weasley transfigured the book with all her test answers into an owl to stop students from cheating. Які в циліндрі. Їх форма, а в нас як не в людей. Settle down, settle down. Сова розуміє, що вона книга, чи книга розуміє, As що you вона may be сова? weary of hearing me say,
is an exact science that can take a lifetime to master. But we needn't be daunted. Almost anything can be transformed if you can just perceive the potential within it. As I see in all of you, tremendous witches and wizards, every one of you. Or it could just be my eyesight. Метелик. Now, you all know what to do. Що, будемо вчити зразу? А, ну так. Так, в цю сторону. Готово. Ну, попробуємо. Жовтеньке на ворогів можна використовувати, значить, цю трансфігурацію. Ось такий грубий той метелик. Beautifully done. А назад вернути їх. Так, ну його треба буде десь поставити нам. Типу, десь. Десь, типу, тут. Я би поставив, ну якось так, не знаю. А оце потихеньку треба буде. Напевно, отак і зсовувати. Може ліпше таке. А, чекай, в нас ще круцього є. Круцього точно треба поставити. Тим паче десь би. Я би навіть десь тут поставив би. Бля, то ж треба все перебирати заново. Так, це сюди, це сюди. Це ось так. Бля, з місцем реально проблема. Такого зробимо. Якщо нехай буде так. Не знаю. Буде така комбінація. You wanted to discuss my progress so far this term, Professor. I did. You seem to have had no trouble in getting up to speed. And frankly, excelling in your schoolwork this year. Thank you, Professor. The extra assignments have been helpful. As I suspected they would be. Now, it seems you've been making good use of the opportunities presented by your field guide. Of course, the guide isn't the only measure of success. I've heard that you can brew an impressive Edurus potion. Hopefully, you won't need it anytime soon, but it is a valuable potion to have when it is needed. Thank you, Professor. I will say I'm especially impressed with all you've accomplished in light of the rumors of your extracurricular activities. Вчора Was про your нашу visit to the некласну kitchens роботу. and the Hogsmeade graveyard with Nick to bribe a ghost for information connected in any way to Professor Fig? Паліо. Ні, наші дії ніяк не зв'язані з професором Фігом. Not at all. I'm fascinated by ghosts and food, and I was interested in learning more about the castle and the surrounding area. I see. I admire your penchant for learning, but do remember that your classwork and field guide are designed to educate you thoroughly. It'll be the end of the year in no time, and you'll want to be well prepared for your OWLs. I'll provide a final assessment at that time to ensure that you're ready for your exams. Until then, well done. You are dismissed. Ще екзамени якісь будуть. Так. Хочу попробувати. Вона мені нічого не сказала, так? Що я перед нею використав цю штуку. Since our visit to Velvet, something dawned on me about the triptych. Meet me at the Overlook, just north of the Forbidden Forest. I'll explain. My plan with the help would fail, but I have another idea. I think we may be able to find what we need at a goblin village south of Hogwarts. Meet me there. Bring someone who speaks gobbledygook. Паличка як заіскрила. Що то, завдання десь прямо над нами, чи що?
То як я промазав так? Що мені потрібно? Я так розумію, оце завдання, чи мені треба десь вийти? Зараз подивлюсь. Все, і зникло, прикинь. Ну це, звісно, начеклувало. Так, треба подивитися, що там за завдання. Я так поняв, воно над нами. Заодно відкриємо той замок. Я чисто випадково побачу. Чому би ні? Ну, винесли ми цю ляльку для тренування. Досить не слабо. Йдемо глянемо, що тут. Одна маленька скринька. А, ще тут є таке. От я тільки забрав. Тільки забрав, блядь, ту левіосу і той. А можна таку використати? Wingardium Leviosa. Ні, не можна. Тільки прибрав її. Leviosa. Давай мені тебе сходжу. Revelio. Більше нічого тут хорошого нема. Так, ну йдемо глянемо, що там у нас по завданню. Ну це завдання, я так розумію, ми зробили. Ну йдемо тоді за цим завданням. Що я так бачу, я там був сильно заморочений тим, що треба використати всі закляття, які в мене є на цьому тренувальному апараті. І вийшло так, що не все прочитав. Я побачив, що там гоблін нам щось маякнув. Треба до нього, типу, сходити. Щось він таки дізнався. Так, нам донизу. Скільки бігти? Я надіюсь, це не то. Бо нам показало, що це завдання десь тут прям близько. Так, тихо. Щось. Давай подивимося на карті, де знаходиться цей. А, ну він знаходиться наверху. Тоді йдемо до нього. А я думав, це типу розмова з Себастьяном. Перепутав. Чуть не побігли на 1300. Обидва завдання нам тебе показувалось, що так думаю, ну, раз в замку, то 100% то Себастьян. Бо з Гобліном ми говорили в тому, в Хоксміті. Думаю, що йому тут робити? А оказалось все наоборот. Що все-таки Гоблін тут, а Себастьян десь далеко. Ми прям на дах десь валим. Тут ще, напевно, теж не було. Чи тут вроді би астрономія у нас? Так, напевно, астрономія. Тут той полтергейст. Могли би вже придумати сюди якусь точку телепортації. Подивитись в телескоп можна, ні? Hello there.
Мені з ним треба поговорити? Hello, Armit. Do I recall you saying that А you мені speak здалося, що нам Себастьян gobbledygook? написав. I did. I mean, I do. Speak it. Is this to do with the goblin I saw you with in Hogsmeade? It is. His name is Lodgok. We could use your help with something. He's waiting for me near a goblin mine. Would you be willing to help? Of course. How exciting. I mean, well, might this be dangerous? I think he simply wants to show me something that involves gobbledygook. If it helps, he's a friend of Sirona's. Good to hear. Good to hear. If Sirona trusts him, then I feel much better. Lodgok Ну, is погнали waiting. тоді. Should we go? Of course. Будеш I just want перекладачом. to check the pronunciation of a couple of key terms first. So I will meet you there. Коротше, до нього ми бігли по причині того, що він знає цей язик гоблінів, гоблідук, щось таке от. І тому він нам потрібен, ми маємо зустрітися біля якоїсь типу шахти. Так, карта світу. І попросили його піти з нами. Так, ну найближче поки що сюди. Там далі вже доберусь на мітлі. Бо пішки йти, там вроді би ті всі болота з цими жабами. Я тоді пробував перемогти одну жабу і чуть не відкис, бо їх появилось просто дофіга. Вони піднапрягають і типу боротись де буде так і Not sure просто. how I'd fare in a little place like this. Погнали? Ще якийсь замок. Ми тут були, ні? Who lived here, I wonder? О, один зі столів. Та в смислі не можна. А, то ж треба вночі. Ну, типу, я можу перевести в нічний режим гру. Але зараз цим бавитись. О, камні, той Стоунхендж. Прям дуже похоже. Пауків тут вагон. I know what that means. Merlin trial. About the location of our Hebridean dragon friend and where to return her, you know what. Тут прям Meet me in щось the town ліфт. circle in Hogsmeade. Цікава територія. Ось і гоблін. A friend who speaks gobbledygook is meeting us. Before he arrives, perhaps you could tell me why we're here? Of course. Unfortunately, presenting Ranrock with the Helmet of Urtkot did not have the effect I'd hoped. Because he knew the details surrounding its plunder, he presumed I'd had help from a witch or wizard in retrieving it. How else did he expect Goblinkind to get the helmet back? Seems he has no interest in making amends with you. I'm afraid we do not have the luxury of rational expectation when it comes to Ranrock. Damn Bragbor and his blasted journals. Bragbor? An ancestor of Ranrock's, renowned metalworker. If we are to work together, I suppose I must tell you more. Not long ago, Ranrock sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals. They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards. What do you mean, repositories? Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrock recruited others to help me locate the repositories. We were to search anywhere that was connected to 5 names mentioned in the journals: Rackham, Fitzgerald, Bakar, Morganach, and Rookwood. Rookwood Castle. That is where we began our search. Why does Ranrock care so much about these repositories? He cares about what they contain. For centuries, wizards have refused to share their magical knowledge with goblins. Your kind will not even let us carry wands. Thus, many goblins, myself included, have spent our lives mistrusting wizard kind. Ranrock was convinced that the repositories contained a magical power that wizards wanted to keep for themselves. He is determined to take it for goblin kind. But Here he's... comes my friend Armit. Probably best to continue our conversation later. Greetings, Lord Cock. It is an honor, sir. You speak gobbledygook. Oh, Bacalio. Enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledygook. Well, yes. Perhaps my pronunciation was a bit off. I imagine certain dialects differ.
Pronunciation is not the issue. I barely recognize that as language. I trust you can read gobbledygook better than you can speak it? I can, Sir Lodgok. Just Lodgok. Thankfully, we only need someone who can decipher written plans, since I cannot join you in the mine. What written plans? And why can't you come with us? We need some idea of what Ranrock knows or is plotting. I suspect a careless loyalist may have left plans behind. And I'm unable to join you because I cannot risk anyone reporting my presence to Ranrock. All you need to do is not be seen, either by the eye above the enchanted door or a loitering loyalist. Коротше, історія така, що він пішов до Ранрока, приніс йому шолом. Той йому не повірив по причині того, що якби він використав допомогу чаклуна або відьми, і типу він їм не довіряв. І там пішло слово за слово, коротше, той йому розказав, чи той дізнався, що один з гоблінів робив типу метал для цих всіх схованок оцієї сили. І Ранрок типу шукає, бо він мав всі імена в книжці, в блокноті, не знаю, як правильно, тих, кому робили ці схованки. І якраз з замку Руквуда вони почали першими. Хочуть типу добути цю силу, щоб не дісталося на чаклунам, і самі нею управляти. Та й таке. Our meet and I can do this. I will await your return. I shall see you soon. Ну що, йдемо. Нам в шахту. В шахту ми йдемо вдвох. По причині того, що він з нами не може йти, бо, не дай Бог, його запідозрять, і ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так, тут треба засейватись. Intrepid travelers, the both of you. Я її позбираю. Треба війти в шахту гоблінів. Він щось сказав, що треба бути невидимим для цих дверей. The door is looking at us. А, тут таке саме око, як на тому сейфі. Так що все окей. Не дарма стало невидимо. Зараз буду там в шахті шукати всякі докази і тому подібне. Books so rarely prepare one for reality. A real goblin mine. It's even grander than I had expected. Ой, з ним досліджувати буде щось весело. Ми коли були в замку Руквуда, там на дні, типу, я так поняв, це було одне зі схованків магії, бо воно було червоне, таке саме, як цей гоблінський метал, що був на ньому. І я так поняв, що одне з них він вже використовує. І це всього лиш одне, а він, ну, досить неслабенький чувак. I cannot believe I met a goblin. Let's just learn what we can and get out. Look at this lift. Impressive workmanship for so simple a device. Impressive workmanship aside, it's the only way forward. Повороти відкрити. На диво, додумався з першого разу, все чітко. Монетки позбирати. Його забув. А, він же тут. Мені здавалося, що я забув його за воротами. I Ну, still йдем. can't believe we're in such a huge goblin mine. Так, а з допомогою цього ми щось відкрили, типу, я просто тицнув. І все. Ну, типу, бо воно там I've було read about виділено. mines like this, but seeing one is something else altogether. Поїхали. Не загубись. Бо ти ще той валет з тобою, блін, то все проходити. I'll get you through this mine. Прикольно, кірки самі працюють. Блін, треба їх якось непалівно кокнути, я так поняв. Ну непалівно не вийде. Вроді би получилось. Одного точно.
Давай попробуємо. Ах ти. Incendio. That's the last loyalist. Unfortunate. Вроді That вийшло was a непогано. little more than I'm used to. I'll get us through here safely, Amit. You have my word. А що це від мене таке? Тяне чимось. А, Being ясно. watched by the door. Так. I'm quite good at sneaking about. You'll see. We won't get through as long as we can be seen by that eye. Коротше, другий раз смикати не було потрібно. Поняв, що воно з першого разу спрацювало. Revelio. Там зверху ще щось є. А як попасти наверх? Ну якось логічно, що можна було би типу сюдою. Так як мітли нема, то можна було б якось сюдою попасти, но... Я бачу, що не все так просто. I feel like a character from one of the adventure books I read during the summer holidays. Книжки Let's він take a look читає. around, Amit. See if we can find any plans. Там десь зверху є, Bound to типу. be plans around here, a schematic. They're building something. I can't quite make it out. Curious. I will get to the bottom of what they've been building down here. Треба розізнати плани Ранрока. Там зверху як дофіга. Типу є підйом наверх. Є тут підйом наверх і тунель. Давай спочатку тим тоді скористаємося. Куди цей підйом веде? По черзі тоді. Скоріше всього, що він веде до них, але ну... Вже як є. Ай, блядь, чи щось розбить, щоб не спалили. Revelio. Просто лут. Зараз знову закінчиться місце. Треба робити ці завдання Мерліна, щоб було більше місця. Блять, бочка взорвалась. Що? Я його просто не бачу. Ага. Все. Fascinating to see gobbledygook Revelio. Goblin hand. The flourishes are extraordinary. Так, тут дальше There нічого, must be more значить. notes around here. What could Значить, they be йдемо все-таки building? далі. Типу, два входи було одинакових. Clever. Я думав, If тут I'm взагалі, translating типу, this він казав, щоб нас correctly, не and I побачили, think типу, that I am, стелс прям має бути. Something rather large. Ну, наразі вже What? Let me know if you see any more plans or schematics. We can't return to Lodgok empty-headed. можна трендіти. Наразі вже не такий сильний і стелс. Якщо я попробую зробити тако. Тепер він бочка. Прикольно. Не, полежи, віддихни трошки.
Що там? Що, хтось є? У? Ходи сюди. Incendio. Not quite. Arresto momentum. Glacius. Flipendo. That's the last loyalist. Ну, його взагалі не рухали. Unfortunately, I'd imagine most goblins to be brilliant and kind. Так, ну віддай всі мої комбінації. Ще хто там? Accio. Confringo. Oh, this really is too much. Що тут один стояв? Stay close. I've handled much worse. Another boiler. Revelio. This place is more complex than I had expected. Another schematic. What are they going to build? This mine is too small for whatever it Той is. не замовкає взагалі. Трендить і трендить, блін, радіо з собою взяв. На, що ти мені такий здався? Revelio. От і підйом наверх, нам треба до нього. Це якраз туди, куди я хотів вроді би піднятись. Але не вийшло. I wonder if the boiler powers the lever. I suspect it must. Accio. Cabolso. Ой, ну швидкість черепахи прям. Я розумію, що ми типа навприсядь ідемо. Ну треба трошки рухати, щоб завдання зробити. Аби трошки. Нічого супер цікавого тут нема, та? The boiler activated that handle. See it? Та зараз я ручку смикну, я бачу, я ж, ну, от, запалив вогонь. І пішов по своїм справам. Revelio. Бо мені треба ж тут все позбирати. А він, бачиш, ну, типу, ручку треба смикнути. Як для ідіота. Ой, бій чую буде не слабенький, раз мені дають стільки зілля. Ще прийдеться з кимось побитись. Descendo. Accio. І що, і куди нам? Типу, прохід сюди? А. Доперло не зразу. Раз ми тут треба позбирати. Так, тут що у Devil's нас? snare. Nasty Lumos. stuff if we're not careful. Таке ми вже Not the бачили. entanglement we Ці need right now. сілки диявольські. Revelio. Ну, цінних матеріалів тут нормально. Lumos. Lumos! Ой, Revelio. я випадково. Шахта цікава. Стільки тут труб. Блін, сидячи закляття не використаєш. Так. Wouldn't mind a plum job at Gringotts. Suit me sitting around all day. Mind you. Forget it. Треба дозорного взірвати,
Але бочка ось тут тільки. Можна всіх в бочки перетворювати просто. Ах ти, чорт! Та йо-моє! На тобі бочку! Твоїм же фінтом. Ня. Ух ти. На тобі. Блін, сорі, що я це все не описую. Ну, типу, є трошки проблема це все розказувати. Фу. Їх було чимало. Важко було щось в цей момент розказувати і описувати. Бо, ну... треба було крутитися, як білка в колесі. Так, ще що тут є? Що доброго вони ще нам тут лишили? Вроді би нічого, тоді треба йти. А, він ж нас бачить. Я забув. Давай, відкривайся. І це ще, напевно, не всі вороги. Хоча... хто його знає? Ой. Не те закриття використав. Це, скоріше всього, якраз будуть плани того чувака. Ну ось. Коротше, строять вони великий бур. Покинути шахту. Тут просто вийти, чи як? Мені цікаво, чим я можу покинути... А, ні, через карту я не можу покинути. Чи можу? Не можу, треба назад. Може назад ще будуть якісь вороги. Ну тоді погнали. Може є якийсь шлях. Скоріше всього це він, бо тут не зачищено. Напевно, ні. Не він. Але який шлях би мав бути на вихід?
Давай оглянемося там. Може ось тут ліфт є. О, не дарма. Бач, все-таки є ліфт. За допомогою ліфта ми зможемо вернутися назад нормально, швиденько, а не бігти всю шахту. I need a moment to catch my breath. This was more than I bargained for. Ой, Glad you came with me, Amit. не підписуйся на таке, та я сам не знав, що так буде. Давай почнеш нети, коли вийдемо звідси. А не зараз. Є ще сходи наверх. Revelio. Замочок. А, замочок ми не прокачали ще для цього замочка. В прыжку паличкою махати не вміє. Я тільки що не пробував. Revelio. We're almost out of here, Amit. Look, the На, ось lift. ми вийшли. A welcome sight indeed. А, чекай, ну ми типу... Сюди прийшли, значить можемо вийти сюди. Правильно? Правильно. Немає сенсу там спускатись. Все, папа, шахта гоблінів. Ну, бій був не слабенький. Типу, їх просто дуже багато. І... Та, можна фіксувати ціль, я забув. Типу... Але... Чесно, просто забув, що можна фіксувати ціль. Важко за всіми було слідкувати. Їх дійсно немало. Може, якби зафіксувати ціль, було б легше. Can we please talk about what just happened? That wasn't so bad, was it? It was. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. For a lifetime, perhaps. Thank you, Amit. I couldn't have done it without you. Now, if you don't mind, I'd like to have a word with Lodgok. Understood? I'll leave you to it. Your goblin secrets are safe with me, but I get to write the book about this escapade someday. Той про все буде писати книгу. Він же про нас там писав, про те, що ми стіл знайдемо, про ці пригоди він буде писати книгу. Ну такий ще той секунд. Так, цього у нас нема, щоб використати. Треба буде купити. Ти мав висвалити звідси, ні? Revelio. Там знизу якась скринька є. Давай. Accio. Бачиш, нічого не сталося. Не хотів він спригувати. They're building enormous drills. We found their plans. Ranrock must be searching for the repositories. I fear you are correct. Other than Rookwood Castle, however, I do not know where else he plans to search. I've been wondering about something else you said before we entered the mine. Yes? If you share Ranrock's views, then why are you helping me? I expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search. So was surprised to find a witch there who had set up a sort of improvised research site. She was studying something so intently that she almost didn't notice me. When she looked up, I thought she would react with fear or disdain. But instead she did something that I will never forget. Without a moment's hesitation, she smiled and asked me to sit with her. She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol on it. Йому показали той She самий was certain футляр, it was який нам made дали. of goblin metal, but was unable to open it. She wanted to work together. Miriam. Yes. But how did you... Professor Fig's wife. He told me of her research, and I know of the container. The reverence with which she talked of goblins and their intelligence and skill, it caught me entirely off guard. Він знайомий з тим футляром, який нам I've давали, never been бо treated йому with such принесла якраз respect by Мір'ям. a witch or wizard. So, to my surprise, I let her study the container
if she would allow me to search the castle on my own. We parted ways, with her promising to share what she'd learned. More of Ranrock's recruits arrived, and we began to dig, eventually locating the first repository. Ranrock was thrilled with our discovery, but furious when I told him about Miriam. Berated me for trusting a witch when I heard she'd been killed. You think Ranrock murdered her? I don't want to believe it, but I don't know. After that, something shifted in me. I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrock, transforming all of them. I could no longer remain a part of it. Thank you, Lodgok, for telling me this. I tell you all of this so that you understand what is at stake. Ranrock never found all of Bragbor's journals, but the ones he did find suggest that Bragbor at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. What you've discovered here today worries me deeply. If Ranrock learns of the location of that repository, I fear we shall be destined for a great war. I will find out what Ranrock knows. Watch for my owl. Коротше, після того випадку, як жінка професора Міріан з ним познайомилась, вона з ним була на рівних, довіряла йому, все розказувала, і було здивовано, наскільки гобліни розумні і, типу, хороші створіння. Тому і коли її вбили, то в ньому щось, типу, перемкнулося, і він перейшов на іншу сторону, побачив, що вони там знайшли перше сховище, і ця магія міняла Ранрока, типу, зсередини, він ставав зовсім іншим. І говорить, що є ще більше сховища, ніж то, що знайшли під замком Руквуда. І якраз цей бурж для нього предназначений. Якщо він не йде його першим, то нас чекає дуже велика війна. От так от. Ну, я коротко розказав те, що почув. Так, нам зараз десь сюди. Можемо звідси пролетіти. На нове завдання. Що там буде? А, там Себастьян буде, точно. Там буде Себастьян. Так, ми тут були. Ми тут робили зачистку. Тоді погнали на нове завдання. Треба цю солодку малву, чи як її там знайти, щоб виконувати завдання Мерліна знову. Десь можна, типу, засейвитись. Тваринок зловити, можна якийсь там лабіринт ще знизу є. It's like a place where I don't... Upper Hogsfield is being terrorized by Ranrock's Так, іду. loyalists. It's not right. Так, собі точку тут знайду. Ми що з тобою не були. Може бути багато всього цікавого, як мінімум. Треба було підкрасти, як завжди, все селище. Винести всі скриньки, які в ньому є. Ну, типу по стандарту. Ми ж, типу, добрі. Ми виносимо всі копійки, всі гроші, все, що є в людей. Воно ж їм, вроді би, не потрібно, а зато нам треба. Ну, не дійшли в чиюсь хату. Поїли. Брали трошки грошей. Та й нормально, так і живем. Так, ну в загальному, добре, без жартів. Ну так треба. Треба, ми проходимо. На цьому, я думаю, ми і зафіналимо з тобою серію. Буду радий бачити тебе в наступній серії. Ми будемо далі проходити головний сюжет. Трошки почистимо, може, все-таки це селище, бо воно нам потрібно. Продамо речі, які... Головне не забути, які в нас лежать, бо знов буде повно. І
сходимо на наше завдання. Так що чекаю від тебе якогось коментаря про те, що я час від часу забуваю, що хочу сказати. І до наступної серії. Бувай!